В Україні сьогодні день пам'яті жертв політичних репресій. В 30-40-х роках на території Биківнянського лісу під Києвом НКВС тисячами ховав тих, хто не корився сталінському режиму. Пізніше закатованих в ті часи стали називати розстріляним відродженням. Народні комісари страчували переважно прихильників незалежності України, письменників, художників, науковців та інших представників інтелігенції. Хто сьогодні прийшов шанувати пам'ять репресованих, розкаже Володимир Карабан. Я був суджений на 25 років за допомогу повстанській армії в 48-му році. Ігор Олещук – один із тих, кому пощастило вижити після концтаборів. Майже 10 років він відсидів у Воркуті. Під час відлиги строк ув'язнення зменшили втричі. Цього дня прийшов до биківнянських могил шанувати тих, кому не вдалося пережити радянські репресії. Прийшли, щоб віддати належне, вклонитись цим могилам, де помордовані наші земляки. Олена Весневська разом із донькою прийшли сюди до батька. Показує, де на плитах серед тисячі прізвищ викарбуване і його. Розповідає, Аркадій Весневський був залізничником. Затримали його за доносом. Мати Олена регулярно носила чоловіку передачі. В один з таких днів дізналася, уже 2 місяці його немає серед живих. Закатували Весневського лише за польське коріння. На нього донесли, що він вроді би в якійсь терористичній польській організації участвував. Його арестували, мені було 1 рік і 10 днів. І через 2 місяці, практично 3 дні, його розстріляли. От і все. Для поляків розстріли у Биківнянському лісі також трагічна сторінка історії. Поряд з тілами українських в'язнів режиму – тіла тисяч польських офіцерів. Голова представництва ЄС в Україні – поляк Ян Тонбінський переконаний, Биківня об'єднала історію України та Польщі. Для поляків Биківня – це один з таких символів того, що сталося, тих трагедій 20-го століття. Це частина і нашої спільної правди о нашим минулим. Без того, щоб можна було цю правду відкрити, не можна будувати майбутнє. Сьогоднішнє керівництво держави визнає, в ті часи чинено справжні геноциди накодумців. Президент Петро Порошенко каже, в незалежній Україні досі триває боротьба з радянським минулим. Ми всіма своїми діями намагаємося убезпечити сучасний світ від явищ, притаманних тоталітарним режимам. Уберегти українців та все людство від повторення подібної трагедії. Важливим елементом такої політики є декомунізація. Число розстріляних і похованих у Биківнянському лісі достеменно невідомо й досі. За оцінками Українського інституту національної пам'яті, це від 15 до 100 тисяч українців. Володимир Карабан, Вадим Тимофієв. Новини на Першому.